Після серії вибухів, що пролунали 16 серпня 2022 року в тимчасово окупованому кацапами Криму, на залізничному вокзалі Сімферополя утворилися великі черги бажаючих попензлювати додому в рашистський рейх. На Керченському мосту утворилися автомобільні черги і спостерігався рекордний рух автотранспорту. За добу в обидва боки проїхали близько 38 300 автівок, переважно в напрямку Мокшанських боліт, що стало новим добовим рекордом трафіку. В мережі були оприлюднені численні світлини та відеонаслідків чергової кримської бавовни.